4 травня 2020 року. Запилення пройшло успішно. Вірніше, цвітіння ще триває, але ті квіти, які запилились, я бачу, що запилились надзвичайно добре. Зараз знаходимося на сорті Ліго. Видно, що гербіциди спрацювали. Нагадаю, тиждень тому була внесена суміш Зінкор плюс Атаман. Все, бачимо, що пристоборна смуга чиста. Гербіциди спрацювали добре. Бачимо, що лобода прив'явша, починає засихати. Кульбабка жовтого кольору, пожовтіла. Осот теж пожовтів. То гербіциди працюють чудово. Все, бачимо, тисячолісні. На цю сторону менше попало, сюди попало більше гербіцида. Чітко видно, що він спрацював. Все, пастуша сумка вже у нас засихає. Все, пирійка, бачимо, також в пригніченому стані. Видно чітко, що і гербіциди спрацювали. Дощ у нас був невеличкий, біля 8 мм випало, але те, що вологість повітря висока, дає свій результат. Ось бачимо, як пройшло запилення. З 5 квіток бачимо 5 завязі, тобто 100% всі квіти запилились. І така ситуація практично скрізь. Все, бачимо, був бутон, 5 квіток. І скрізь у нас кожна квітка утворила корушну завязь. Бачимо, да? Що це дає? Дехто скаже, що це забагато. Так, дійсно, це забагато. Нам не потрібно стільки завязі. Нам потрібно на один бутон одне максимум. Два яблучка. Але ми не знаємо, яка буде погода далі. Не знаємо, чи будуть приморозки. Не знаємо, чи буде град. А в принципі все можливо. Тому зробимо невеличкий резерв. Візьмемо тайм-аут, невеличку паузу. Подивимося, як пройде осипання завязі. І коли мине загроза приморозків і побачимо, що завязь якісна, граду нема, нема ніяких проблем, тоді почнемо проріджувати. Зараз на ранньому етапі я б не хотів робити прорідження, бо це досить небезпечно. Бачимо, колір листя непоганий, але вже треба давати листове підживлення. Досвід підказує, що саме всю фазу воно буде необхідне. От найближчим часом дамо листове підживлення разом з фунгіцидом. Від останньої обробки пройшло 4 дні. Нагадаю, був Скор плюс Мірпан. От. Диванні критики, теоретики, які критикували, казали, що ми потравили всіх бджіл Скором. Запевняю, що бджілки живі. Вони не пострадали. Все у нас чудово. Всі корисні комахи зберегли. Жодної комахи мертвої, яка загинула, я не бачу. Так що диванні теоретики хай собі займаються теорією, сидячи на дивані. А практики, хто займається садівництвом багато років, будуть працювати. Вони знають, коли працювати треба і як, і якими препаратами. Розвантажили ми контейнера, перевезли. Склали тут біля зрошувальної водойми, де ми беремо воду на зрошення. Це у нас сорт Чемпіон. Отаке має на цю фазу листя. Він ще не закінчив цвісти, ще цвіте. От зверніть увагу, як виглядає оброблена гербіцидом смуга. Весь бур'ян жовтий. Зараз перейдемо на цю ділянку, де ми не обробляли. От як виглядає
смуга, яку ми не встигли обробити. Яскраво зеленого кольору, гарні прирости, чудовий зелений бур'ян. От, на сусідньому ряду ми закінчили внесення, і ви зараз побачите контраст. Ось ліва половина ряду оброблена гербіцидом тиждень назад. Нагадаю, Зінкор плюс гліфосат, бакова суміш. Ця права сторона не оброблена. Чітко видно різницю, як працюють гербіциди. Десь найближчим часом ми другу половину саду також зробимо. Просто не було погодних умов. Так, ну в принципі все. Нагадаю ще раз, ми інсектициди не використовували взагалі в цьому році. Були тільки біопрепарати, вносили Актофіт. Якраз на цій площі, де ми зараз знаходимося, вибірково ми обробили Чемпіон. От, сказати, що знищена попелиця на 100% не можу. Де-не-де попелиця збереглась в невеличких кількостях. Але це нам, в принципі, і потрібно. Бо корисній ентомофауні також потрібно щось їсти. Якщо знищити попелицю під ноль, то корисна ентомофауна, сонечка, боже, коровки, золотоочки не будуть мати чим харчуватися. Тому така ситуація мене, в принципі, задовільняє. Ну, на цьому буду закінчувати невеличке відео. Коли будемо знімати наступний ролик про чергову обробку, я обов'язково зніму, покажу і розповім, для чого і що я буду робити. От, як бачимо, бджілки працюють, все чудово, ніхто не пострадав, у нас у саду повна ідилія. Натискайте на дзвіночки, ставте лайки, кому подобається, кому не подобається, дізлайки. Дякую за побачення, всього доброго, бай-бай.